Спочатку травня в Запоріжжі загинули дві тварини від сказу. Це вже шостий випадок, зафіксований у місті з початку року, зазначають у Держпродспоживслужбі. За словами фахівців, переважно це домашні коти та собаки, а також безпритульні тварини. Жодна з них, на жаль, не була вакцинована. Загалом в області кількість інфікованих тварин вже збільшилася до 33 виявлених. Це, зокрема, єнотовидна собака, червона степова лисиця, коні, свійські тварини, а також домашні улюбленці. Спеціалісти Держпродспоживслужби додають, сказ вкрай небезпечна. Вірусне захворювання тварин і людини при несвоєчасно наданій допомозі завжди завершується летально. Якщо у вашої тварини змінився стан, тобто або тварина стає лагідною, або навпаки агресивною, слинотеча, зіниці розширені, тварина ховається чи навпаки наближається до людей, тобто ви повинні звертати на це увагу. Якщо дика тварина, то в будь-якому випадку не потрібно контактувати з дикими тваринами і з безпритульними тваринами. Це стосується і собак, і котів. Спеціалісти додають, якщо вкусила тварина, яку ви знаєте, необхідно промити рану господарчим милом та обробити антисептиком. Окрім цього, слід терміново звернутися до медзакладу. А за твариною встановлюється ветеринарний нагляд на 10 днів. Запобігти небезпечному захворюванню може лише вакцинація. У державних ветклініках щеплення безплатне. Там з початку року вакцинували 12 тисяч собак, на 1000 менше котів, 400 голів великої рогатої худоби та понад 100 дрібної. З метою профілактики та зменшення захворюваності на сказ в дикій фауні на території області триває весняна кампанія з пероральної імунізації диких тварин шляхом розповсюдження вручну приманок з вакциною. Територія понад 1200 квадратних кілометрів, на якої розкладаються принади з вакциною, це 31 тисяча доз. Крім цього, фахівцями головного управління проводиться роз'яснювальна робота, а державними установами ветеринарної медицини проводяться щеплення домашніх тварин м'ясоїдних. За ініціативою головного управління обласної державної надзвичайної протипризотичної комісії погоджено проведення щеплень не тільки м'ясоїдних тварин, а й домашніх продуктивних тварин, тобто це вівці, кози, коні і велика рогата худоба.